Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалі. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь, скільки кримчани витрачають на комірне, та чому кримська так звана влада вважає, що ціни потрібно підвищити вдвічі. У нас, як привикли працювати, по інерції воно таке йде. Переплатити в 10 раз. Чому російським олігархам вигідно, щоб Керченський міст ніколи не був збудований? Чому Крим, в який начебто вклали сотні мільярдів грошей з російського бюджету, за цінами є на першому місці, а за рівнем доходів – майже на останньому? З 1 липня 2016 року в Криму на 10% збільшуються ціни на газ та тепло для населення. З електроенергією та воду з цієї дати доведеться платити більше на 15%. Але це не межа. За словами кримських чиновників, ціни на комунальні послуги потрібно підняти вдвічі, для того, щоб хоча б довести до собівартості. Скільки зараз кримчани витрачають на їхню оплату та чи є в них гроші, щоб платити за цими тарифами, дивіться у нашому спеціальному репортажі. Неприємний сюрприз. З 1 липня життя на півострові стане ще дорожчим. Йдеться про житлово-комунальні послуги. Днями в прес-службі Держкомітету цін і тарифів Криму повідомили, що тарифи на електроенергію і природний газ на півострові є найнижчими серед інших регіонів Росії. І це будуть поступово виправляти. Природний газ. Один календарний рік. Обсяг споживання до 6 кубічних метрів нині коштує 3225 рублів. Буде 3547. Використання більше 6 тисяч кубометрів на рік нині коштує 8181, а буде 8417 рублів за кожну тисячу кубометрів спожитого газу. Тобто в середньому ціна зросте на 10%. Електроенергія. Тариф один для міст і селищ. При обсязі споживання до 150 кВт на місяць це 1 рубль 44 копійки за кВт-годину з урахуванням ПДВ. З 1 липня ціна зросте на 30 копійок. При споживанні від 150 до 600 кВт у місяць вартість 1 кВт-години – рубль 88 копійок. Нова ціна – 2 рублі 18 копійок за 1 кВт, тобто зростання в цій сфері буде 15%. Водопостачання. В кожному регіоні Криму ціни на водопостачання та водовідведення різні, але в цілому тарифи на них зростуть на 15%. Рахунки та квитанції з новими цінами кримчани отримають вже в серпні. Зміна тарифів на комунальні послуги 1 липня відбудеться у всіх суб'єктах Російської Федерації. Але у зв'язку зі значною різницею між економічно обґрунтованими і діючими тарифами на комунальні послуги у Криму, для республіки розроблений власний план зміни цін, за яким доведення рівня тарифів до економічно обґрунтованих відбувається поетапно. Пояснила голова Держкомітету цін і тарифів Криму Ніна Зотович. Крім цього, з жовтня кримчани платитимуть за капітальний ремонт житлового фонду. Мінімальний тариф внеску буде складати 6 рублів 16 копійок за 1 квадратний метр площі. А тому і платіжні документи майже що не щомісяця будуть зростати. І саме це обурює кримчан більш за все. Отрицательне і отвратительне відношення к нам з їх сторони. Ми платимо десь 2 тисячі, зимою 2,5, тому що це отоплення. А діти живуть от в домі сфера до 5-6 тисяч. Зимой с отоплением. Очень дорогое отопление, потом очень дорогая подогрев воды, а счетчики же наши считают, открываешь, она льется 2 часа, пока станет горячей, а все это счетчик считает. Поэтому здесь нужно работать и работать, и работать еще этим службам по этому вопросу. Поэтому отношения, с кем вы, да, вы же даже так вот знаете, как общаетесь, общаюсь с людьми, ну, все недовольны. Реакция, конечно, негативная. Из наших пенсий, которые мы всю жизнь зарабатывали, копейки, теперь минус еще больше. Не остается. Ой, я не знаю, платит муж. И я, чтобы не расстраиваться, я к этому не касаюсь. У меня сразу поднимается давление. Нельзя нервничать. Это все нагрузка. Ну, как относишься? Как все? Что сделаешь? Если я скажу нет, все равно же ничего не изменится. Наверное... Так політика построєна, що треба більше брати. Чому? Тому що раніше улажується в розходи свої. Навіть якщо ми щось скажемо, що ні, все одно все повисить. Ми йдемо, як вони об'ясняють, що ми йдемо ближе к російським розцінкам. Я розумію, я согласна. Але
Немножко надо брать то внимание, что мы вошли только второй год, только два года. У нас пенсии не такие большие оплаты. Надо же смотреть на эти вещи и более правильно подходить. А это, вы знаете, легко свалить на кого-то. А мы же только наши этим поднимают этот вопрос. Вот я вчера в газете прочитала, газ повышается в два раза. На каком основании? На свой газ. На каком основании? Я живу одна. У меня коммуналка занимает где-то 1700 рублей. Коммуналка. Вот считайте, если 8 минус 1700, а еще лекарства, откровенно говоря. Ну, кроме того, что дорожает все, ничего этот не изменилось. Потому что у нас как привыкли работать, по инерции оно так и идет. Наступна зміна тарифів на водопостачання та водовідведення в Криму запланована на 1 жовтня. Однак і наступного року подорожчання триватимуть. Емілія Маковій, Дмитро Станкевич, Сімферополь, Крим. В ефірі програма «Крим Реалі». В цьому випуску ми говоримо про те, як змінювалися ціни на комунальні послуги в Криму за останні два роки. В нашій студії екс-міністр ЖКГ України Олексій Кучеренко. Пане Олексію, до вас питання. Скажіть, будь ласка, а взагалі, чи сильно відрізняється система керування житлово-комунальним господарством в Україні та в Російській Федерації? Ну, таке важке питання, ви знаєте, я би сказав, воно в першу чергу пов'язане з тим, з виконавчою дисципліною, розумієте? Бо не треба ж забувати нікого одного, що житлово-комунальне господарство – це не енергетика, яка в нас була державною, потім вона стала приватною, і вона є єдиною системою. Це локальні природні монополії або штучні монополії. Природними монополіями – ну, тобто, естественними монополіями по-русски, це є теплопостачання і водопостачання. Безумовно, там і газопостачання, і електро, але вони по-іншому регулюються. Чому? Зараз поясню. Тепло і вода, як зазвичай, у власності територіальної громади. Тобто, це є власність муніципалітету. Людей, які там проживають, вони обирають міського голови, депутатів, і вони потім управляють цим об'єктом, призначають керівництво, ну і, власне кажучи, затверджують фінансові плани, затверджують інвестиційні програми розвитку. Ну, відповідають як власник за це майно. Газопостачання і електропостачання – це інша модель. Вони локальні монополії, але вони приватні або державні, але вони користуються ресурсом, ну, національним, називаємо. Це або газ, або електроенергія, і вони в інший спосіб діють. Є ще третій сегмент житлово-комунального господарства – це житлове господарство, житлове. Це будинки, які давно вже де-юре, вони у приватній власності, тобто форма там така управління, спільна сумісна власність. По-русски, російською це буде совмісна, обща совмісна собственность. Але, і тобто, це наша з вами, бо там 98%, умовно кажучи, от будинок стоїть, і 100 квартир, в середньому 98% приватизовано. Відповідно, там вже є 98% акціонерів, але вони не навчилися до сих пір за об'єктивних і суб'єктивних підстав управляти своїм майном, і тому де-факто воно продовжує поки що управлятися комунально-муніципальними структурами. А чи є така сама система в Російській Федерації? Ну, я не думаю, що там принципово щось змінюється, бо періодично цар-батюшка там когось там рубає голову, розумієте? Ну, щось мені, коли я бачу розміри хабарів, на яких там попадається або губернатори, або там міські голови, ну, мені чомусь здається, що там приблизно така сама. Єдине, вони бояться. Вони дійсно бояться, що якщо він якусь межу переступить, розумієте, то його так рубануть і так покарають. Так, як свого часу, до речі, от, мера Махачкали, розумієте, там операцію, там демонстративно, так, зразково, розумієте? Зрозуміло. От скажіть, будь ласка, от в Криму це питання про електрику. Да? В Криму зараз електроенергію платять 1,5-2 рублі за кіловат-годину, а в Москві ця сума є втричі більшою, може навіть ще трохи більшою. Чому так?
Хороше ви питання задали. Ну, в першу чергу, треба зрозуміти, яку електроенергію зараз кримчани споживають. Я наскільки розумію. Ну, кажуть, що російську. Ну, російську, яка на вході, да, воно ж не через цей кабель, там воно. Ну там я не думаю, що там повністю йде покриття. Тому я все ж таки думаю, наскільки мені зрозуміло, що заходить по перетоку одна енергія, там вона продається. Це є предмет домовленості, умовно кажучи. Ну, це політичне питання. Ви пригадуєте, коли пан Демчишин на коліні підписав угоду з російськими там про транзит електроенергії. Я вважаю, що це єдине, ну, один з небагатьох елементів, коли центр, тобто, мовити, Росія дотує кримське населення, враховуючи те, що там і так дуже погано, і ми бачимо, що сьогодні далі буде гірше і гірше. Бо зрозуміло, що економіка Криму без потоку туристів не запрацює, потоку немає і не буде. Я по цьому вже сезону бачу, що сьогодні, ну, провалюється все, і ніхто не хоче туди їхати. А от дивіться, кримчани... Тому я до чого веду. То Російська Федерація може робити так зване перехресне субсидіювання, тобто за рахунок усієї держави Росія, ну, там, тримати там низькі ціни. Відносно. А як довго, як ви думаєте, це буде? Це залежить від потужності, запасу потужності Російської Федерації, розумієте, Російської імперії. Зрозуміло. А от ще скажіть, значить, вже цього року кримчани мають сплатити такий щомісячний платіж, це 6 рублів за кожен квадратний метр своєї квартири на так званий капітальний ремонт. А на вашу думку, чи можна за такі гроші, 6 рублів на місяць квадратного метра, зробити капітальний ремонт? І чи можливо кошти... 6 рублів, це що там, гривнях це буде? Дві там з копійками гривні за квадратний метр. Чи можна зробити на такі гроші перше, капітальний ремонт? Саме по собі накопичення грошей на капітальний ремонт не є поганою, так би мовити, штукою. Хоча, в першу чергу, треба розібратися з тарифом на утримання, наскільки він є економічно обґрунтований. І саме там, зазвичай, є велике зловживання, але там окремо треба розбиратися, по 2 гривни, ну, мабуть, треба починати. Інша річ, що, а скільки ж життя, вистачить на це чи не вистачить? Давайте порахуємо. Ну, прямо давайте. Тут, да? 40 метрів квартира, умовно наприклад, кажучи. Да, там двушка там у Хрущівці. На скільки? Ну, можна в гривнях, я давайте порахую, мені важко. Да? На 2 гривні. Це 80 гривень, 960 гривень за на рік. За рік. Ну, за 10 років, 9600 гривень. Ну, не вистачить цього. На повний для Хрущівки комплексний ремонт, не тільки капітальний, але і модернізацію в плані енергозбереження, внутрішньої мережі, утеплення, ну, за самими мінімальними там цінами це має бути там, ну, мабуть, там $50 на метр квадратний, розумієте? Зрозуміло. Найменше, це просто я по мінімуму взяв. Хоча експерти кажуть, що я помиляюсь там 3-4 рази, порівнюючи треба з Європою. Більше, власне, да. Да? І якщо пане $50, то ми умовно кажучи, $2000 на цю двушку, да, перемножаємо на курс гривня, якщо 25, то це 50 тисяч гривень, а за 10 років ми накопичили всього 10 тисяч. 50 років треба накопичувати. Ну, життя не вистачить. Розуміло. От скажіть, будь ласка. І не чому... тільки життя, вибачте. От я зараз думку закінчу, вибачте, що я перебиваю, але головне інше. Тарифи будуть підростати до так званих ринкового економічно обґрунтоване, ну, зростати, бо там крадуть багато і нічого не хочуть робити комунальники, енергетики. І рано чи пізно витрати такі тепла, що споживати ця квартира буде більше, якщо брати в енерго там одиницях, ніж та ж сама європейська або і інша. І тобто будуть робитися на борги, і відповідно рано чи пізно цю квартиру по цих боргах, ну, будуть якісь майнові претензії, розумієте? То тут не те, що воно не витримає, розвалиться і не, або не розвалиться цей будинок, я цього не знаю, це треба по кожному будинку робити технічний аудит. Але головне, чи вистачить запасу потужності власникам цієї квартири, щоб в нього не відібрали цю квартиру. Це тут в такому контексті треба розглядати це. А, дивіться, значить, з 1 липня 2016 року для кримчан буде збільшена ціна на газ на 10%. Чому так? Знову ж таки, на вашу думку, газ на світовому ринку дешевше, а кримчанам доведеться за нього платити більше. Газ – це основа бюджету, основа фінансової спроможності Російської Федерації. Ну, так само, як і нафта, але газ в першу чергу. Саме газ є основа могутності і
імператора, вибачте, бо саме на «Газпром» він покладає всі завдання, які тільки. Якщо збірна кудись їде, або футбол, або хокей, або олімпіада, там завжди «Газпром». Тобто там в цій кучі вони всі заробили свої мільйони, мільярди, ну будемо відверті. На жаль, в Україні так само навколо «Нафтогазу» ці, ну ви зрозуміли, імперії побудовані, там перші капітали зароблені. І «Газпром», тобто не вистачає. Я так розумію, що не вистачає «Газпрому» вже потужності, ну і цар вирішив, що населення має доплачувати, ну, щоб там казна була поповнювалася. Я знаю, що там підіймається ця ціна на газ, і це не є, це там немає ринку, розумієте? Це політичне рішення таке, коли співставив цар-батюшка платоспроможність свого населення, своїх челяді з реальними можливостями, каже, можете платити більше. Ну, це його вибір. Про ринкові стосунки там не доводиться казати. Це виключно вольові, так би мовити, царські рішення. Зрозуміло. Дякую, пане Олексію. Отже, ціни на комунальні послуги в Криму є значно нижчими, ніж в Російській Федерації, але це ненадовго, оскільки вже проанонсовані багаторазові підвищення. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь. Міст Кубані до Криму. Куди поділися гроші на його будівництво? Чому за російськими цінами на товари на окупований півострів не прийшли російські зарплати? Коли рожаєш дітей, потрібно розраховувати тільки на себе, не на государство. Про це та інше дивіться у продовженні нашої програми за хвилину. Ви дивитесь «Крим Реалі». Спочатку він коштував 25 мільярдів, потім 50, рік тому – 100 мільярдів. А зараз російські платники податків заплатять за нього майже 250 мільярдів рублів. Мова йде про Керченський міст. Перехід світлого майбутнього багато хто з кримчан пов'язує з завершенням його будівництва. Але, здається, світле майбутнє знову відкладається, оскільки вже півроку компанії-підрядники не отримують фінансування. Тож куди поділися гроші та яка подальша доля цього грандіозного проєкту, досліджували наші кореспонденти. Російська влада зупинила будівництво моста через Керченську протоку. Схожими заголовками минулого тижня рясніли стрічки новин. Причиною бурхливої реакції ЗМІ та дописувачів у соцмережах стала заява гендиректора компанії «Стройгазмонтаж», котра займається реалізацією цього проєкту, Андрієм Кириленком, який в листі першому заступнику міністра транспорту Росії Євгену Дітріху і голові Росавтодору Роману Старовойті написав наступне. На будівництві об'єкта склалася вкрай критична ситуація. Подальші затримки внесення змін до розпорядження уряду про будівництво Керченського моста від 30 січня 2015 року неприпустимі. «Стройгазмонтаж» вже задіяв в будівництві більше 150 компаній, потужність 2200 будівельників і більше ніж 220 одиниць техніки. Але зараз власні ресурси компанії повністю вичерпані. Гроші на будівництво Керченського мосту з держбюджету Росії востаннє виділяли в грудні 2015-го. Загалом минулого року на рахунок компанії-підрядника перераховано майже 49 мільярдів рублів. А от виплата запланованих цього року 65 мільярдів рублів, так би мовити, зависла в повітрі. Виявилося, що причина в новій процедурі. Нині всі великі державні будівництва в Росії переходять зі звичного для них банківського обслуговування на казначейське. За такою схемою фінансування генпідрядник, його субпідрядники, а також постачальники мають відкрити казначейські рахунки. Таким чином, витрати контролюватиме російська держава, а не посередники, які до цього ж отримували за це відсоток. Будь-які проблеми з фінансуванням будівництва моста через Керченську протоку виключені. Гроші, передбачені на реалізацію проєкту в 2016 році, виділені федеральним бюджетом. Їх витрачання почнеться після перекладу держконтракту на казначейський супровід. Відповідні документи, пов'язані зі зміною в розпорядження уряду Російської Федерації від 30 січня 2015 року та нині спрямовані на розгляд в уряд Росії. Зміни будуть затверджені до кінця червня. Заявили в російському Мінтрансі. Після анексії Криму президент Росії Володимир Путін одразу сказав про необхідність будівництва мосту через Керченську протоку. А 30 січня 2015 року прем'єр-міністр Дмитро Медведєв підписав розпорядження про призначення генпідрядником підприємство «Стройгазмонтаж». За останніми даними, проект коштуватиме майже 212 мільярдів рублів, а запрацює міст влітку 2019-го. Однак українська сторона вважає цей проект незаконним, а ось кримчани, незважаючи ні на що, продовжують вірити, що Керченський міст буде побудовано. Строїть, я думаю.
Я, конечно, приехала издалека, я из Башкирии, но все-таки я надеюсь, что это сделают, потому что это в наших интересах. Мост нужен, чтобы мы были едины, чтобы у нас все было хорошо, чтобы мы не разделялись ни в коем случае. Я думаю, достроим. А остальное я не обладаю информацией. Откуда я знаю, хватает, не хватает. Окей. Я верю в то, что достроят. Вроде бы как все идет, все нормально с этими темпами. Я думаю, что достроят. Не может быть такого. Лишь бы других катаклизм не было. Обязательно. Мы находимся под звездой, можно сказать. Обязательно. Достроят. А как же, Путин наш все сделает. У 2015 році в анексованому Криму ціни на товари та послуги зросли вдвічі більше, ніж в Російській Федерації. А от доходи населення зростати не поспішали. І якщо середня реальна зарплата в Росії дорівнює 30 тисячам рублів, то в Криму вона є вдвічі меншою. Чому ж так сталося, що вслід за російськими цінами на півострів так і не прийшли російські зарплати? Сонячний півострів, перлина або райський куточок – всі ці епітети про Крим. Однак життя тут за останні два роки важко назвати таким. Експерти російського РІА Рейтинг проаналізували кожний регіон своєї країни за рівнем достатку росіян, які виховують одного або двох дітей. Фахівці врахували не тільки заробіток сімей, але й їхні витрати. У рейтингу найзаможніших регіонів Росії півострів посів 71-е місце з 85-ти. Біднішими за кримчан є лише жителі Брянської, Псковської, Іванівської, Кіровської та ще декількох областей Росії. Крім цього, найбіднішими є такі республіки, як Дагестан, Калмикія, Алтай, Кабардино-Балкарія. В трійці лідерів за рівнем життя є Мало-Ненецький і Чукотський автономні округи, а також Москва. Севастополь цьому рейтингу посів значно вище місце, а саме 54-те. В першу чергу, вважають експерти, це пов'язано з тим, що в місті базується Чорноморський флот. За даними Торгівельно-промислової палати республіки, середня заробітна плата в Криму минулого року становила 14 724 рублі. В той час в Росії вона у два рази вища. Якщо говорити про номінальні оклади, то на півострові це 22 329 рублів, а в середньому по Росії – 33 281. Хоча деякі кримчани не згодні з такими цифрами. Середня 10 тисяч, щоб нормально, мінімум 20. Я бухгалтер, я бачу, які зарплати у людей. Так що ні. Я бачу, що зараз таких зарплат мало у кого є. Мало, да. В основному 10 тисяч. Так от. У роботників 6,5 і 7,5. Платять 6,5 і 7,5. Це цим робочим. А у пенсіонерів 8 тисяч. Я не знаю, як... В Сибири в глубинке сколько там пенсий, а здесь в Крыму 8 тысяч минимальная пенсия. Нормально, ну, думаю, в районі 100 тисяч будет более-менее нормально. За даними того ж рейтингу, у гаманці кримської родини, що виховує двох дітей, після мінімальних витрат на продукти і найнеобхідніші речі залишається 7 тисяч рублів, а в тих, хто виховує одну дитину – 16 тисяч. Але жителів півострова такі дані, м'яко кажучи, здивували. Думаю, що виразно менше, десь 10-12 тисяч, ну, може бути 15 тисяч. Ну, взагалі, десь приблизно 25 тисяч, може бути навіть 3 тисячі, може менше. І взагалі, я хочу сказати, коли рожаєш, от саме головне, коли рожаєш дітей, потрібно рахувати тільки на себе, ну, не на держава. Я сама виростила дитину, дала їй прекрасне образування, і в то час держава не платила ніяких грошей. Ну, по рождению там давали на 2 месяца зарплату, и все. А сейчас нарожают и ходят с протянутой рукой. То жилья у них нет, то еще чего-то. В той же час в Криму нарахували 1000 мільйонерів. Саме стільки людей у минулому році заробили кілька десятків і навіть сотень мільйонів. За даними Кримської податкової, 866 осіб задекларували прибутки від 1 до 10 мільйонів рублів. Від 10 до 100 мільйонів заробив 71 кримчанин. Від 100 до 500 мільйонів – 8 жителів республіки. Крім того, по одній людині задекларували дохід в розмірі від 500 мільйонів до мільярда і навіть більше мільярда рублів. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалі». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі і в Криму на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та «Крим Реалі». До нових реальних зустрічей!